Ексодус 90, 24-й день, 4-й тиждень. Ти в Єгипті. Кари єгипетські стали сильнішими. Господь Бог використовує своїх супротивників, щоб реалізувати свій план. Він знищує. Єгипетських ідолів своїми карами. Він доводить євреям, що ті ідоли порожні. Євреї в кінці кінців помічають цінність залишання Єгипту та служіння самому Богові. Протягом своєї подорожі у четвертому тижні Ексодусу подивися на ідолів в твоєму житті яких Господь Бог знищує через дисципліни цих духовних вправ, нехай, він при... нехай Це тобі принесе надію на свободу та зміну серця, якої ти потребуєш, щоб залишити Єгипет позаду себе і служити лише самому Богу. Дороговкази Включайся в діяльність свого братства. Заплануй духовні вп... фізичні вправи, усвідом собі Божу доброту. Виходь на свіже повітря. Помолися, щоб Господь Бог визволив тебе і твоє братство. Молися про свободу для всіх учасників Ексодусу, так як і вони моляться за тебе. Отче наш, є си на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш, насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Сьогодні читаємо книгу, вихід, 11 розділ повністю. Загроза десятої кари. Господь сказав Мойсеєві Ще одну тільки кару наведу фар... на фараона і на Єгипет. А тоді вже він відпустить вас звідси, не лише відпустить вас усіх, але навіть прожене вас силою звідсіль. Тож накажи людям. Щоб кожен чоловік від сусіда свого і кожна жінка від сусідки своєї взичили собі посуд срібний і посуд золотий. Господь же дав народові ласку в очах єгиптян, та й Мойсей самий був людина визначна в єгипетській землі, в повазі у фараона та в народі. І сказав Мойсей: Так говорить Господь. «О півночі я пройду почерез Єгипет, і помре всякий первісток у землі єгипетській, від первенця фараона, що сидить на троні, аж до первенця рабині за жорнами, і всяке первородне у скотини, і буде ридання велике по всій землі єгипетській, якого не було ще ніколи і не буде. Ні на одного із синів Ізраїля ні собака не гавкне, ні на людину, ні на скотину, щоб знали ви, що Господь кладе різницю між єгиптянами і між синами Ізраїля. І прийдуть усі ці твої слуги до мене, та й впадуть ниць переді мною, кажучи, виходьте сам, і всі люди. Що при тобі, і тоді я вийду. Та й вийшов від фараона, палаючи гнівом, і сказав Господь Мойсеєві: Не слухає вас, фараон, щоб я намножив більше чудес у землі єгипетській. Мойсей же та Аарон зробили всі ті чудеса перед фараоном. Та закаменив Господь серце фараонове, і не відпустив синів Ізраїля з землі своєї. Двері починають ухилятися. Роздуми. Євреї готуються. Бог обіцяв, що це буде остання кара єгипетська. Він обіцяв євреям свободу, але не сказав, що свобода дасться. Без важкої боротьби або без довіри Богові. Уяви, що це означало для євреїв. Після довгих років рабства в Єгипті двері починають ухилятися. Свобода це вже не просто мрія, а реальна можливість. Чи ти бачиш таку саму можливість? В своїй власній свободі. Можливо, зараз ти сам себе питаєшся, чому ти погодився на таке екстремальне пережиття Ексодус. Можливо, деякі з твоїх братів вже відійшли до цього моменту. Але ти дійшов уже так далеко, і двері починають ухилятися. Якщо ти будеш довіряти Богові і покладатися на своїх братів все більше і більше, якщо ти устоїш, даючи Богові час на діяльність в твоєму житті, двері будуть перед тобою далі ухилятися, приготуйся, і проси сьогодні Господа Бога. Про благодать витривалості.